Після тривалої перерви ми завітали до кабінету Олександра Поворознюка і відразу помітили, що на столі немає автомату. Саме тому перше запитання було, де ж він подівся. Автомат, дітка, для того, щоб воювати. А в такому стані я його не держу, це ж він не для понту. Я його носив завжди і ношу, зараз він їздить в машині. Коли заживе рука, буду носити автомат, завжди він зі мною, а поки тільки з пістолетом, і то з ігрушечним. Потім Олександр розвіяв плітки, які поширилися у час його відсутності. Ну, це як обично в нас так стається. Неділю навіть Поворознюка немає, і вже тут слухи. Хтось його побив, десь він пропав, утік. Ну, ходи кажучи, в Росію втік. Ні, ну щось видумують, це ж люди. Все щось придумують. З Поворознюком все нормально, все хорошо. Прооперували плече, 6 неділь реабілітації, пройшло 4, осталось 2. Все нормально, все хорошо. Поки. Рука поки 50 на 50. Буде підніматися чи не буде. Будемо надіятися на краще. Буде підніматися, будемо ходити з автоматом. Не буде підніматися, попрошу президента, щоб подарив мені десантський варіант «Скорпіон», щоб одною рукою стріляти. Але все одно буду їздити туди, куди я їздив.